все-таки ЖЕК, наприклад, якщо викликаєш комунальники, не тільки ЖЕК, і комунальники, якщо ти викликаєш там спеціальну комісію, там має пройти дві людини, які зафіксують там справжню температуру у вас в оселі. Є випадки, коли людина зателефонувала, сказала, що так, у мене є така проблема, до неї там встановлений термін, в який вони мають прийти там 3 дні, якщо я не помиляюсь. За ці 3 дні ніхто не прийшов, ніхто навіть не зателефонував там сказати, що ми можемо прийти там пізніше або ще якось. Ну, тобто, взагалі немає зворотньої реакції від компаній, які надають послуги. Що тоді людині? Давайте тут розрізняти. Я подзвонив, алло, вибачте, суддя вас просить, а де твоє алло? Ну і суддя буде правий? Суддя буде правий. Будь ласка, зайдіть на найближче поштове відділення, відправте 5 слів телеграму. ЖЕК такий-то, прошу з'явитися такого-то числа в будь-який час, там з 9 до 18 години, буду чекати для вимірювання температури. Все, у вас залишився текст, штемпель пошти. Прийшов час, суддя каже, що ти робив? Будь ласка, ми з вами показали. Папірець, штемпель пошти, акту немає. Що значить акту немає? Такого дня, 18, до 18.00 ніхто не прийшов, будь ласка, складіть акт. Акт такий-то. На підставі цієї телеграми до 18.00 ніхто не з'явився. Підпис власники квартири чи хто проживає, якщо можливо, сусідка чи хто є, все. Все, ноль проблем. Тобто вихід завжди є, якщо ти хочеш захищатися, якщо ти хочеш справедливості, а якщо ти, як страус, нирнув пісок, ну що тут робити? Я скажу відверто, в моєму будинку до мене звертається велика кількість сусідів. Як правило, якщо чесно, люди літнього віку, і вони питають просте питання. Що робити? Нам незаконно виставили за те рахунок. Що робити? Якщо не платить. Так вони ж звернуться до суду. Проти нас. Я кажу, тоді платить. Так незаконний рахунок. Я кажу, тоді не платить. Так звернемося до суду, платить. Тобто замкнутий круг, розумієте? Неможливо це робити, тому що людину, наприклад, їй виставили там борг 1300 гривень. Людина не може зрозуміти, за що, про що, звідки цей борг. Він дзвонить ЖЕК, ЖЕК взагалі не хоче розмовляти, не нравиться, йди в суд, там щось обговорює. Людина хоче звернутися до суду, пішла до юриста, юрист каже, 1500 гривень написати позов. Ну і звісно 500 гривень, наприклад, судовий збір. Що робити в такому випадку? Тобто, ну, звичайно, простій людині буде дуже важко. Якщо є можливість, чому я особисто критикую і критикував, і буду критикувати субсидії? Тому що там були закладені аферистичний обман і деякі дуже небезпечні для людей проблеми. Як то подвійний штраф потім при стягненні боргів. Ми добились того, щоб в 2015 році влітку Арсеній Яценюк скасував нарешті цей штраф. Добились. Це перемога? Перемога. Все. Далі пішли питання, звичайно, пов'язані з субсидією, нульові субсидії. Ми вскрили це питання? Вскрили. Я до чого кажу? Якщо ми критикуємо, це ж не повод не брати субсидію. Якщо є хоч одна можливість, будь ласка, звертайтесь, робіть все можливе, отримайте субсидію. І не бійтеся, ніхто у вас її не відбере, ніхто потім ні при продажу, при реєстрації. Це одноразова допомога, вона ніяк на вас потім не вплине. Але робіть все можливе, щоб отримати хоч щось, що вони сьогодні дають. Тобто, іншого шляху вижити у вас немає.